Наталія. Добре, 2001. Так. Вона просто власне підтапнути на ньому. Ні, нас? Ні, вас. Це Сережка наша. Вечора, якщо буде все бачити. Фонді Осину Степанівну, декана фаховий коледж Луцького національного технічного університету. Знищити гармонію в цих віднастках. Росакова Дениса Сергійовича, випадкова економічного фахового. Кафедри мають також свої ювілеї. Отож, вітаємо 45-річним ювілеєм колективка. Запрошуємо волоси на сцену. Подарунки до дня вашого народження від міського життя області та нашого міста. Ні, університет не зупиняється. Дякую, Марині Іванівні. Підпишіться на наш канал, не пропустіть головного. Конкурент. Новини Луцька та Волині. Підпишись, поділись, прокоментуй.